Слава Україні! Слава нашим Збройним силам! Допомагайте українській армії! В частності, це можна зробити, перейшовши в опис під відео. Там будуть реквізити одного з бійців нашої армії, якому потрібні кошти на придбання екіпірування. Відео вставочку з його зверненням я зроблю прямо зараз. Слава Україні! Дорогі мої підписники! Знімаю я це відео, прошу вашої допомоги зібрати кошти на каску, на бронік, на аптечку, бо наша держава, як у нас удіває, убуває, це є не захист, це є пряме, як кажуть, самоубійство. Прошу я вашої допомоги. Номер карточки я прикріплю. І скільки треба коштів, бо зараз таке життя. Я вже тут захищаю нашу неньку Україну. І ще слава Україні! Ну а в відео ми сьогодні зробимо обслуговування та модернізацію сівалочки від ВЛС Агро Ніка 4, яка у нас мається. Хочемо так перепровірити, перемазати, передивитися трошки. Ну таке от, якби таке обслуговування зробити, щоб чутенько відсіяти, бо вже як не крути, вона у нас. Ой, а скільки це? В 21-му ж, по-моєму, ми її, да? Ну да, по-моєму, осінь 21-го року вона у нас з'явилася в господарстві, і треба буде подивитися, може де піджать, може де цой, ну подивимося, коротше кажучи, покажу вам, що і до чого. І модернізацію зробити, одну з тих, яку ми вже зробили, одна з перших модернізацій, це у нас була встановлення отакого ципочку. Ципочок ми встановили на бункер отак за вушко, ну на вісімках, розігнуті вісімки, якщо що, щоб там регулювати довжину чи щось таке. І отут отак на пальцю. Це у нас дає підняття дишловки майже взагалі в габарит сівалочки, щоб класно було їздити. Ну і вона менше займає і все. Тому що, ну, з заводу, принаймні в нашій комплектації, можливо, у нас просто не було, ну, якоїсь тяги там чи що. А так, якщо цікаво, якщо заводу до моїх рекомендацій, скажімо так, то, хлопці, от якусь таку пхеромантію можна було, або просто тягу якусь, або такий кусочок ципочки, було б класно, реально, бо переставляємо раніше, що ця тяга центральна, тут вона в роботі, тут типу в транспортному, але по довжині, щоб не чіпати тягу, ну, дишловка десь отут аж була, ну, якось, не наче і нормально, але і не дуже. Треба було б змінити. І ми отак ципочок поставили, і тепер от воно, ну дивіться, ну да, трошки в габарит не всходить, але ну нас повністю тепер влаштовує. Ми проїжджаємо всюди, де нам треба проїхати. Значить, що ми влізли своїм писком, поки світла немає? Так нічого не зробиш. Думаю, айда гляну сюди в прикатку, може помазати, щоб підшипнички, ну все з ними нормально. Перше крайнє колесо зняв, думаю, подивимося, підмазати, щоб ходили довго. Я скажу так, що тут нам робить нічого. Нос свій пхати нічого, тому що підшипнички тут супер-пупер стоять. Зазор між валом і ущільненням оцим пильничком, я не знаю, там менше міліметра. Тому ми тупо тут нічого не зробимо. Подшипничок у нас тут, виходить, стоїть, так, не вийде, продиктую, 505-203-КПП-2, отакий підшипник, це якби собі для пам'яті, ну, ясно, в каталозі є по-любому до сівалки в книжці, але ж хто ту книжку відкривав, так би мовити. Тут нам робити нічого, тому що, ось дивіться, зазор, ну, реально, майже нема зазору. Тобто, якщо я витягну пильник, я просто зіпсую підшипник та і все. Ще що хочу зробити, це ну це вже потім як трактор, до трактора як підчепимося, за колесами
трошки треба або пружинки буде додавити, піддавити, або інші якісь регулювання зробити, не знаю. Ну, сошники, я маю на увазі, по два штучки там чи три, як воно там виходить, де трактор у нас де йде. Щоб трошечки більше зусилля було, бо от малувато, нормально, ну от таке. Там де кине, де це, і буває, що міленько йде за трактором саме, тому що вони всі у нас зараз однаково відрегульовані. Там, де немає слідів колеса, регулюється класно, а тут от трошки піддавити треба буде, щоб трошки краще йшло. І отже далі, так як ми легких шляхів не шукаємо, ми не хочемо, не можемо, не хочемо, не виходить, скажімо так, придбати приставку оцю з турбодисками на дану сівалку, а посіяти напряму дуже хочеться, то ми в минулому році, у нас була там діляночка декілька гектарів найчистішого соняшника, класно все було, ми оцією сівалкою, ну батько з Юрком мене не було, вони сіяли прямо напряму по палиці. Але палка була, підзабивалась, там попадала, сошники в шланги попадала. Не порвало, але потрапляло. І щоб убрати цю палку, тому що тиску сошника вистачає, щоб продавити так, як ми сіяли, то ще в перший рік знайому своєму фермеру. Але вони там же ж проходили котком подрібнювачем. І тому палиці ніякої не було, пожнені рештки були подрібнені соняшника. А у нас ні, ми хочемо напряму спробувати. Можливо, не на всіх полях, можливо, там десь края задіскувати. Ну, це вже нюансики, але треба зробити бамперочок. Ось о, я тут попередньо розкинув, знайшов оце з трубок, будемо 32-га трубка, не дуже товста, щоб не дуже важка була, і по рівню вона буде закривати. Майже до краю, грубо кажучи, до краю, від колеса до колеса, і буде ламати нам оцю паличку, яка буде у нас на полі. Ну і тут, ну тут, коротше, по мірі треба, це я так і кинув, плюс-мінус там, подивимось. Зробить бампер по висоті, значить, де воно? Зараз візьму, щоб було видніше, це для примірки візуально. Зробить бамперочок, бажано з'ємний, щоб був, подивимося, як воно шо, але тим не менш. Попередньо, приблизно з таким кутом атаки буде кріплення, і трубка буде десь до сюди виходить, щоб ж не впиралося, коли в транспортне, ну, щоб її не було тут ніяких питань. І по висоті, щоб він був від землі, десь на рівні цього язичка, тобто, щоб отак бампер йшов отут. І він буде на отакій відстані, і буде палицю всю чи не всю, чи 90% ламати, нахиляти, там, робити оці всі справи. І ми таким чином захистимо насінні проводи, тукопроводи там, і все таке інше. Бо мої, як сіяли в минулому році, вони сіяли впоперек. І щоб на це нічого там не порвати, не поламати сівалку і все таке інше. Ну, впоперек це біда. Там і швидкість була невелика, і все таке інше. Тому, щоб вийти з цього положення, робимо цей бамперочок, і все буде нормально. Так, по сівалці далі у нас що? Треба вичистити буде кукурудзу, яку ми сіяли, бо ми ще раз сіяли на огороді корівкам. Огородину як прибрали, під полив сіяли кукурудзу. Оце все діло. До речі, ще в минулому році казав, що заглушки треба б заглушки робити, як з'ясувалося, взагалі в Велесагро заглушки є рядків. Ну, ми вийшли отаким чином з цієї ситуації. Нас, в принципі, воно влаштовує, ну і хай буде, так би мовити, картоночки. Все на картоночках, все на соплях. Отака справа. Тут треба буде вичистити там пилососом будівельним, який ми придбали недавно там. Покажу вам те, що порекомендую. Модель взагалі, ну не буду рекомендувати прямо на моделі, взагалі на оцій схемі розповім так в двох словах. Просто нереально класна штука. В ангарі ще не прибирали ним, але передчуваю, що це буде просто бомба. Пиляки просто ноль. Ніяких тобі міттєлок там, ніякого пилу, ніфіга. Просто тупо береш, як в хаті, і пилисосиш. На цьому, в принципі, все. Буду зараз чимось займатися. Будемо робити ввімкнення, включення, показуватиму нюансики, які будуть виникати. Ну що, ми строїли, строїли, і, наконець, построїли щось. В
принципі, вийшло достатньо і непогано, так, на перший погляд. По висоті від поверхні ґрунту по горизонту, ну десь до 15 сантиметрів від труби до поверхні ґрунту повинно бути. А там вже подивимося, що воно буде. Кріплення уособлює собі штрепку з КРН скріплення, гайки, підкладки, профільок 20 на 40 як основна балочка і труба. Ну це ж 30-тора, по-моєму, да? Таке щось. Ну, схоже на 30, бо я так і не цей штанги піди візьми. Торчить там по мірі, щоб дізнатися, хоч яка точно труба. І що нам дає? Значить, ну, вище ми її не зможемо відрегулювати, тільки треба буде отут переробляти, укорочувати оце все діло. Але якщо треба буде нижче, штрепи відпускаємо, натискаємо і затискаємо штрепу. Вона там трошки люфтить і, якщо що, дозволить нам відрегулювати трошки нижче горизонт, якщо буде потрібно. Тут у нас от біля колеса отак стало, все нормально, все класненько, ну, чітко якби вийшло. Не очікував, що так навіть і вийде. Закриваємо колеса, закриваємо привода і все це діло. Тобто висота робоча до 15 см від горизонту приблизно, я думаю, все ж таки вистачить. Якщо що, то можна буде або сівалку трошки там нахилити. Трездро. Да. Да, 32. Ну, 32 он, да. Ну, не 2, 25-ка ж менше набагато. Да, 32-га, виходить ж. Труба, нормально, я ось ставав, 100 кг, нормально, трошки там ходить, ну, не відпало нічого. Посівалки, що там, ну, ще помазати треба всі тавотниці, ну, це вже, якби, за кадром буде таке діло, бо всі так не розповім сходу, де вони знаходяться, ще забуду, а так потихеньку підемо, чи книжку візьмемо, чи ні, і подивимося, коротше кажучи, помажемося. Салінблоки нормально, не болтаються, перевіряли, пробували. Ну, колись ми, в минулому році, чи весною підтягували, да, трошки? Чи весною, да, перед роботою підтягували. Так, все нормально, ціпки помазати, треба буде там тиск в шинах і такі всі мілкі справи. Ну і наостанок, по будівельному цьому нашому пилісосу. Не буду прям, ну, деталізувати на марці чи що, просто отакого плану. Значить, отака хіромантія, він об'ємом 20 літрів. Можна вологе прибирання, можна в мішок зразу паперові мішки з ним, ну, можна купити, якби, паперові мішки. В комплекті там щось 2-4 штуки йшло, ну, ми так погралися, та й все. Ну, паперові мішки, чисто мені здається, в квартирі, ні, вони одноразові, так, да. Ну вони в квартирі, щоб ви ото раз зібрали там будівельне сміття якесь чи що, винесли собі на смітничок і все. Якщо ми, так би мовити, в селі, у нас є можливість винести його на двір отак закритим, то ми користуємося отакою штучкою, таким комплектом, значить отака сіточка. І от сміття все от сюди. До речі, оце ж комплектація для вологого прибирання. Тобто вода отут буде в цій ємності. Якщо буде повний, тут клапан є, він клацне і мотор не згорить, все нормально. Зливати оно, якщо що. Далі, що у нас? Ну, коротше, оця хіромантія, провіряв, прибирав, як техніка нова, хочеться нею працювати, прибирав, де млинки у нас, де екструдер. Коротше, набирається він повний, тупо отак от муки, там зерна, все повний, отак от зжимається оця сітка трошки, ну, по об'єму оцей паралончика, ну, по об'єму мотора, коротше кажучи. І набирається повний, одніс його, отак трошки, одніс, витягнув, почистив оту сітку, витрусив його і все. Ясна справа, всмоктування, видування, можна перемикати туди-сюди, ну і режим роботи вкил-викил, тут виходить два режими, можна, ну, включаєш тільки його, або вниз клацаєш від, ну, коротше, як там, лобзик, як от лобзик під'єднують, коротше, буде він вмикатися тоді, коли ти вмикаєш якогось
ну, якийсь, да, якийсь інструмент, поняв? От лобзики. Дитягу. Да, типа, якщо він працював, тоді коли тобі треба. Ти включаєш лобзик і він включається. Клас. Оце, да. Ну, оце ж перемикач. Це одна швидкість в ньому. Включи, все, він тягне. Це якщо тобі вручну. Якщо ти хочеш під обладнання, сюди обладнання, натискаєш обладнання, починає працювати, і це і вмикається. Бросив, виключив все це. Прикол, коротше. Ну, продумано. Ну, і тестово. Давай зараз цю щотку зніми. Да, переноска воно валяється па, біля рози отам. Тестово, щоб я ж хочу цю кукурузу з бачків повитягувати, щоб не висипати її на пол, там нічого, як раніше. Не встиг я вам продемонструвати, як світло було, бо от чуєте, я думаю, генератор працює. Ну, сподіваюся, що він звук не заб'є. Давай тут поближче. Звук не заб'є, нічого. А, ми, виходить, ми висіяли. Просто тут трошки залишилося. Ну і що стосується саме цього пилососа, я б таки, знаєш, його можна і в квартиру брати. Ну, він тяне, блін, охеренно. Давай. О, генератор тяне 5 кВт, да? А ну, в рядок отут подивись оцей. Оцей рядок. Забрало. Забрало все чи ні? Так. Ні, ну. Ну. Тяне, ёлки-палки. Включай. Ну, потім ми ж, як світ буде, тоді вже витягнем. Просто зараз покажу. І оце ми ще в ангарі ним не убирали. Ну, я так підозрюю, що це буде кайф. Тому що реально не пилюка, це щотка. Така щіточка в комплекті йде. Простенька, ну, якби щотка як щотка. Оце буде кайф ним прибирати, тому що реально ніякого пилу немає. І ось, будь ласка, кукурудза, яку натягнув, висипав там кому хочеш, куди хочеш, там, в принципі, диви, в мішок, її можна буде навіть і залишити. Ну, так, так реально. Ну, така, ну, на посадку, да. Я маю. Нормально вона чиста, там, ну, одібрав там листочок чи що там. От і все. І цей можна ящик набрати повний, вже перевіряв я. Оцього дерті цієї муки набирається повний ящик, абсолютно. Тобто така більш промислова техніка. Та я отак же ж можу. Ми його ж тут оставимо в ангарі, я ж потім, як світло буде, щоб доприбирати. Набагато краще, ніж, ну, оці битові, скажімо так, пилісоси. Ну, він легкий, він катається нормально, кольосики на ньому. Він катається. Чи це, диви, а ну покажи. Заземлення є, як на комбайні. Блять, це бок висить, щоб не вбило током статичним. Ну, загалом, коротше кажучи, якось так. На цьому наше відео завершується. Нагадую вам, що треба допомагати нашим Збройним силам. Ну, а ми працюємо далі. Чекаємо на ваші коментарі, підписки, вподобайки. І до зустрічі в нових відео.